Частина доріг на Дружбі у Тернополі перекрита для руху транспорту. Там ремонтують проїжджу частину перехрестя вулиць Миру та Дружби. Відтак, поки триватимуть ремонтні роботи у цьому мікрорайоні, громадський транспорт курсуватиме вулицями Бережанської та Мазепи. Перший та третій тролейбуси тимчасово зняті з ліній. Щоб, наприклад, від Маяка добратися до Дружби, як люди? Потрібно їхати по Мазепи, по Кривоноса, Винниченка або в напрямку до Бережанська, по тролейбусні, отакий маршрут. Ми минаємо всю вулицю Карпенка і вулицю Миру і Дружби. Деякі маршрутні таксі, які рухаються вулицею Миру у центр, об'їжджають звичайний маршрут і забирають людей із зупинки неподалік бару «Маяк», заїжджаючи із вулиці Мазепи. Дорожники запевняють, за сприятливих погодних умов, а це не менше 8 градусів тепла, закінчать ремонтні роботи до четверга. Попередньо було розпочато роботи прилаштування бордюрного каменю. В неділю ми розпочали фрезування, працювали до ночі, відфрезували практично 70% території, яка входить в площу капітального ремонту. Вчора було завершено повністю фрезування і відсипка з ЩПСу. ЩПС сьогодні продовжуємо відсипати на заїздах і в межах радіусів заокруглення. І по всіх даних, при сприятливих погодних умовах, на завтра ми плануємо влаштування нижнього шару дорожнього одягу. Після капітального ремонту перехрестя вулиць Миру та Дружби шляховики візьмуться за останній плановий об'єкт цього року. Згідно наших планів і титульних списків, останній об'єкт по шляху мостового господарства – це шляхопровід по вулиці Бродівській, який одна половина вже влаштовано, відсипано піщану подушку, щебеневе покриття і ЩПС, і влаштовано половину деформаційного шва. На даний час залишилося тільки влаштувати колосовідбій, 13 штук по 6 метрів, і влаштувати нижній шар дорожнього одягу.